ефірі «Файного ранку», випуск новин, тож починаємо. За ніч на Тернопільщині сталося дві пожежі. На хуторі Фещуки Кременецького району горіла суха трава на відкритій території. У Бережанах горіла газова плита у приватному житловому будинку. Вогонь загасили рятувальники, ніхто не постраждав. Причини загорання і матеріальні збитки встановлюють. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. ...19-21 жовтня у Тернополі відбудеться краєва пластова спартакіада. На неї приїдуть пластуни зі Львова, Стрия, Коломиї, Соколя, Івано-Франківська, Самбора, Хирова. Організатор пластової спартакіади Петро Лапчак повідомив, що очікують приїзду близько 400 учасників. В Тернополі краєва спартакіада проводиться вже 5-й рік поспіль. Це 15-та краєва спартакіада від історії відродження пласту в Україні. Вона буде проходити 19-21 жовтня в Тернополі. Тут різні локації, в центрі спортивні зали, також на БАМі. Ми залучаємо спортивні зали шкіл, вони дуже нам в цьому сприяють. Це дуже почесно для нас, для міста Тернополя, приймати таку кількість пластунів. Будуть учасники від 14-ти, від молодого юнацтва аж до 25 років, до таких більш досвідчених, дорослих пластунів. З міста Франківськ, Самбір, Коломия, Львів, з області Тернополя багато приїжджають. Будуть змагатися в 4 видах спорту – це футбол, волейбол, гандбол і баскетбол. Сьогодні о 10:30 на театральному майдані роздадуть сотню запрошень на безкоштовне обстеження у мамолога, повідомила нам голова правління по реабілітації жінок-інвалідів Донна Марія Линда. Обстеження можна пройти у будь-який зручний час у Тернопільському обласному онкодиспансері. Зазначу, захід присвячений Всеукраїнському дню боротьби із захворюванням на рак молочної залози, який відзначають 20 жовтня. Акцію в Тернополі проводять із 2010 року. ...50 кілометрів доріг Тернопільщини перевірили представники моніторингової групи від громадської організації «Нівроку». Про це вчора повідомив її керівник Іван Марчук. За його словами, громадська організація «Нівроку» бере участь у проєкті «Моніторинг прозорості та доброчесності проведення ремонтів доріг в Тернопільській області», який здійснюється згідно з програмою розвитку ООН в Україні та фінансується Міністерством закордонних справ Данії. До моніторингової групи задіяно 5 фахівців. Це 2 фахівця, які пройшли навчання по моніторингу самих доріг, це також фахівці з дослідження в електронних системах Прозоро і Є-Дата. Ми виїжджаємо на дорогу, практично 2 людей, які пройшли на навчання, йдуть по дорозі, дивляться на недоліки, які, на нашу думку, ми бачимо. Ми їх фіксуємо, фотографуємо і потім передаємо до кожної області закріплений інженер, спеціаліст, куратор, якому ми передаємо потім результати нашого моніторингу для затвердження, опрацювання. І якщо є якісь питання, ми до нього звертаємося. Найбільше зауваження, в принципі, було це до того участка в районі села Ярчівці, дороги М-09, Тернопіль-Вівра-Варузька, де зробили неякісне поверхневу обробку, де якраз було найбільше зауважень і від водіїв, тому що там просто було неякісно виконані роботи, на думку інженера, який був закріплений за групою. Зазначу, моніторинг доріг розпочався 25 вересня і триватиме до 20 листопада. За цей період на Тернопільщині планують перевірити 30% доріг державного значення і 80% місцевого значення, які відремонтували у період з 2016 року по серпень 2018, а це понад 100 кілометрів. Результат перевірок оприлюднять після завершення моніторингу, повідомив керівник проєкту громадської організації «Нівроку» Іван Марчук. Thank you.
У зв'язку із прогнозованим погіршенням погодних умов та зниженням середньодобової температури повітря, у понеділок 22 жовтня комунальне підприємство «Тернопільміськтеплокомуненерго» розпочне запуск системи опалення для подачі тепла в будинки та інші установи міста, повідомила начальник прес-служби Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Запуск системи опалення триватиме 3 доби, тому тепло у тернопільській багатоповерхівці прийде не одночасно. Також під час запуску систем трапляються локальні проблеми, пов'язані із заповітренням труб та аварії на теплотрасах, що також може стати причиною затримки подачі тепла до осель, зазначила Мар'яна Зварич. У неділю 21 жовтня у Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці о 15-й годині відбудеться арт-терапевтичний тренінг, повідомив організатор заходу Володимир Сова. Працюватимуть у техніці арт-терапії з використанням мильних кольорових бульбашок, а також у техніці візерунків антистрес, які покращують психоемоційний стан людини. Обмежень по віку чи статі немає. Також на відвідувачів чекає дегустація солодощів, вхід безкоштовний. На цьому у мене все. На все добре.